Панове, всім привіт! Недавню Food Champions, як ви, мабуть, вже знаєте, я провів відмінно. 20 перемог не вперше, але вперше я зіграв в 3 захисники у FIFA 23, а саме 3-4-2-1, що дуже схоже на 3-4-3. Якось на минулому тижні я побачив у Твіттері чиєсь обговорення, що це дуже хороша схема після серії патчів. От і вирішив я спробувати цю схему у Food Champions. В мене було 7-0, залишалось 13 матчів. Забігаючи наперед, скажу, що провів їх всього лише за півтора години. Ну і склад в мене був ось таким. Лише замість Ван Дейка тоді ще був Лусіо. Ну і Далота по ходу справи я замінив на Канцело, тому що Жао в мене червоний інформ. Трішечки спритніше і в атаці з ним приємніше. Ну а загалом, що стосується побудови гри, тактики і завдань, поділюсь з вами, то вже повернемося після хайлайтів. Певна річ, мадридський Реал хоче наздогнати Барселону у чемпіонаті Іспанії. Для цього Галактикос просто зобов'язані перемагати Валенсію. Я думаю, їм це вдасться. А що ви думаєте? Фавбет чекає ваших прогнозів, посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Ну і нагадую, що для нових користувачів є дуже приємний бонус до 4500 гривень. Цікава команда. А ось і перший гол. Перший гол з асистом Далота і забиває його Овайран. Тобто забивають ті люди, які в мене грають на позиціях півзахисників, які мають повертатися ще й додому встигати. Дуже цікава вийшла комбінація. Вони розташовані максимально широко один від одного. Ну і втікай. Ну і втікай. Ну і втік. І чудово. Це є дуже гарно. Ну нарешті 1-1. Кіліан Мбаппе. І Овайран там. І скину. Оце був футбол заради... Якого я поставив 3-4-3, але ось воно. Ось воно порушення правил. Це таки і пенальті. Але комбінація була гарна, ну я злякався, що не буде фолу. Єс. Та замахав. Ну ні, так несправедливо. Ну а чому на його перехоплених сраних м'яч не вискакує мені, а якщо я перехоплю, то йому відскакує і повертається? Чому? Лайно. Ось так. Мініан вже новенький, Ернандес він потягнув. Класно, Женоля, Мбаппе, як там, Кіліан, є вона. Приймаюши навіть, і тоді спокійно забуваю, бо Мініан якийсь дуже хороший у цьому матчі. Ну, цікаво так в 3-4-3 грається. Незвично насправді, бо гравці по-іншому розганяються, але комбінувати в атаці буває цікаво. Дуже добре. Женоля, залишить його. Ой-ой-ой, ой, класний навіс, як на мене, але там метр не вистачило ще. Чітко. Джерзіньо. Без офсайду. Чудово. І третій буде знову до порожніх. 3-4-3 у всій своїй красі. Атака. Ось так. Ух, Кевін Де Брюйне. Ну, на eSports цей склад не дуже схожий, але Кевін Де Брюйне. Невже антрейд? Дуже гарно. І буде Женоля. Чудово. Ай, не забуває, але гарно знову роздягнули оборону. Нерідко стається так, що гравців суперникам не вистачає, щоб захищатися. При тому, як масивно ми розганяємо свої атаки, поперечина. Дуже дякую, Донецький. Овайран. Гол. Бачимо Бейбі Гулі, там Маркеса з Мальдіні, Вінісіуса Рарного, ну так. І ширше. Ось туди. Краса. Просто краса. Чудово.
Оце було гарно. Там ВВД? Ха-ха, смішно. Є, 2-0. Цікавий склад такий, хороший, я б сказав. Але у воротах треба буде нам заліпити на відео. Вау! Я чи не вперше в цій FIFA пробив головою в землю, і ще й так файно. FIFA 17 таке додали, я пам'ятаю. І для того треба було двічі кнопку удару натиснути, коли була навісна. Класний був удар, по-футбольному класний. Грамотний. Добре. Скромненька команда. Але то... Ай! Оу! What? Що це було? О, тетя. О-ля-ля-ля! Добре, там вже не буду викидати гравців, вже і так викину не треба було! Ой, дуже добре! Свого тіммейта, якому їхали по ногах. Ой, Мбапе. Крапка чи ні? Кінець. Де Паулі Погба? Пеле. Щоб бути капітаном такої команди, як моя. Ей, Мбапе. Ой, гарно. Ой, лялька. Сьомого, добре. Ой, я тим часом пропускаю. Курва. Ось тобі ще. І ось вона. Ой, жіноля. 4-1. Поуп рарний у воротах, всього лише Поуп. Белінгем в оренді. Подарував чудаку гол зараз, чесно кажучи. Почав стрибати в підкати. Один-один, поїхали. Жао Канцело полетів, полетів, полетів і на дальню. Ще раз. Мбапе розстріляв. І це перемога. Коко Джамбу. Ой, чекайте, мені здається, ми десь з ним грали. А може то хтось ще назвав свою команду, бо Кіліні і Санчеса не пам'ятаю, але десь було. Ай лол. Оце Коко Джамбо. Оце гол. Оце був гол. Неймовірно! У воротах Лафонт 84-й. Він навіть зараз нічого не зробив, я просто в нього влучив. Гол! Це називається гол. М'яч у воротах. Тап-фініш – це коли ти писав повідомлення в чаті і натиснув після того Enter. Перемога тим часом. Суперник привіз собі гол і Коко Джамбо відправилось... Які там? 80-ті? 90-ті? Останній матч, тата? Останній матч, 19-0. Перший ранг вже в кишені, чисто символічно, а може злите? Наша мені та 20-ка, чат? Мене тих 20-ок вже в цій FIFA не знаю скільки. Подаруємо чи вибиваємо 20-ку? Чат, ви вирішуєте, або 20, або гіфт. 20 хочете? Що ви такі сильні? Есьєн, Фред, чат за 20-ку. Більше, ніж злите. Ви хочете побачити цю 20-очку? Ну так, щоб сказати потім. Ой, а він не грає, погляньте, він теж зливає. Ну то дивися, яка така історія виходить. І я би злив, і він би злив, отож і вийшло 19,5. У сезоні FIFA 23 своїми завданнями і тактиками під ті схеми, якими граю, вирішив ділитися лише з патронами. На патроні має сторіночку, і це такий собі невеличкий для них ексклюзивчик. Ну але для цієї схеми я вже вирішив
нехай поділюся зі всіма вами, глядачами Ютубу, тому що навряд ця схема в мене буде одною з основних в майбутньому, але одним із слотів я залишу, щоб мати як опцію. Ну і досі поки граю в Division Rivals, цікаво насправді. Баланс і Direct Passing. Така собі класика для FIFA 23 Ultimate Team. Глибина 70 із 100, так, досить високо. Тут, якщо у вас не дуже швидкі центральні захисники, чи ви не дуже впевнено себе почуваєте при закиданні від суперника, то давайте нижчу глибину, але не рекомендую нижчу, ніж 50, там 55, бо притиснетесь занадто. Ширина 42 у мене тут стоїть, як бачите, 45 ширина при перепасовках в атаці, гравців в штрафній 6 із 10. Насправді, мені здається, що граючи цією схемою, завдання мають трохи більшу вагу, аніж сама тактика, тому що дуже важливо поставити фланговим півзахисникам завдання повертатися додому в захист. Таким чином, коли ви захищаєтеся, ваших гравців у лінії захисту стає 5. Діого Далот в даному випадку і Овейран нагло займають позицію правого і лівого захисника відповідно. Ну і це досить неприємно для моїх суперників буває, хоча при тому, коли я виходжу в контратаку, інколи їх вже не вистачає для того, щоб швидше і динамічніше вийти вперед. Тому в теорії ви можете грати без завдання повертатися додому, але тоді у вас в захисті буде нагло 3 центрбеки. Ну і центральні півзахисники залишатися позаду і закривати центр при цьому, тому що немає змісту, щоб вони закривали фланги, якщо там треба підстрахувати, бо повертаються додому саме фланги і півзахисники. Ну і ще, як ви встигли помітити, напевно, замикати навіси в штрафний майданчик, підбігати мають завдання флангові півзахисники, а всі решта на балансі. Та й таке, пробуйте інтегрувати цю схему у свою гру, чи вона вам зайде. В мене все-таки команда більше заточена під 4-4-2, 4-2-2-2, один з флангових захисників йде в центр захисту, і тут я вибираю того, хто крутіше забирається, Капдевіла, ну а той, хто більше може допомогти в атаці, краще вже ставити на фланг півзахисту. Якщо сьогоднішнє відео вам сподобалось, не забувайте про лайк, коментар, пробуйте цю схему, пишіть, як вона вам зайшла чи ні. Почуємось, побачимось, бережіть себе.